Так, у пекарні, що у середмісті Хмельницького, роздають безкоштовно соціальний хліб. Адміністраторка закладу Діана каже, щодня до них приходить різна кількість людей. Буває так, що в нас хлібчик може трошки остатись, буває так, що його не залишається. Тому частіше всього він не залишається. І буває таке, що деяким людям не вистачає, ми робимо ще одну партію хлібу і роздаємо вже, кому не вистачило. Уроки на одного члена сім'ї дають тільки один буханець, каже Діана. Спершу хліб отримують переселенці, потім всі інші. Переселенці мають показати нам свій документ, з якого вони міста прибули до нас. Потім роздаємо хлібчик вже тому, хто в порядку очереді. Це в основному бабулечки наші, які приходять кожного дня до нас. Співвласник пекарні, де виготовляють хліб для переселенців, Борис Тарашчан розповідає, безплатні буханці почали роздавати чи не від першого дня повномасштабної війни Росії проти України. Почали пекти хліб, видавати людям, яким було це потрібно, в наші місця, де приймали біженців. Потім вже сконтактувалися з різними організаціями волонтерськими, яким також почали видавати цей хліб. Вони роздавали їм, людям, котрі це потребували, вони краще знали, де ці люди базуються. Зараз щодня у пекарні виготовляють 100 буханців соціального хліба для переселенців, розповідає Борис Тарашчан. Каже, залежить це від замовлення. Допомагають також і військовим Збройних сил України. Відправляємо також хлопцям, бійцям через ЖД вокзал, там є волонтери, також були запроси звідти, і ми це робимо щодня, вже майже 50 днів. Співзасновник додає, наразі потреба у виготовленні хліба збільшується, а ресурси ж зменшуються. Просимо людей, кому є можливість така, надавати просто борошно, щоб ми могли хоча б випікати хліб, мати, так би мовити, вміння маємо, можливості маємо, борошна вже, на жаль, не маємо в такій кількості, як би хотілося, але все одно ми тримаємо планку і робимо це для людей. За словами Бориса Тарашчана, у пекарні можна придбати патріотичне імбирне печиво. Гроші від його купівлі спрямовують на потреби Збройних сил України. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.